Вибори в Маріуполі можуть бути проведені сьогодні, вважає голова Центральної виборчої комісії Михайло Охендовський. Як це може статися, нам розповість Ольга Скотникова, яка була на брифінгу у ЦВК. Олю, слухаємо тебе. На 213 виборчих дільницях у Маріуполі вибори не відбулись через відмову приймати бюлетені, заявив голова ЦВК Михайло Охендовський. Справді, вибори можуть відбутися в будь-який момент. Навіть у 18-й годині можуть відкритись виборчі дільниці і розпочатись вибори, заявляє голова ЦВК. Але для цього потрібно, щоб 11 з 16 членів територіальної виборчої дільниці, які є в Маріуполі, почали приймати бюлетені і відтак роздати їх на ці 213 дільниць. Прошу, пряма мова. 11 членів цієї комісії вчора протиправно відмовились, попри рішення Центральної виборчої комісії, попри рішення судів, які набрали законної сили, приймати виборчі бюлетені від поліграфічного підприємства, яке їх виготовило. Така відмова є, з одного боку, абсолютно безпідставною, підкреслюю, абсолютно безпідставною. З іншого боку, ця відмова спричинила неможливість передачі виборчих бюлетенів дільничним виборчим комісіям, комісіям міста Маріуполя і неможливість своєчасного початку голосування. Отже, голова ЦВК нагадує членам територіальної виборчої комісії у Маріуполі про те, що їх дії підпадають під 157 статтю Кримінального кодексу України, яка може позбавити їх волі до 7 років. Тому що абсолютно протиправні дії, позбавити 300 тисяч маріупольців права голосу, ці люди не мали ніякого права. Схожа ситуація і в Красноармійську. Ще до 3-ї години ночі, говорить голова ЦВК, не було ніяких підстав говорити про те, що вибори в Красноармійську не відбудуться. Тим не менше, о 2 годині 50 хвилин рішенням Донецького окружного суду було скасовано постанову територіальної виборчої комісії про те, що приватний підприємець, тобто ФОП, може друкувати бюлетені, а не якийсь там інший поліграф підприємство. Хоча ніяких законодавчих обмежень у тому, хто може друкувати бюлетені, насправді немає. Голова ЦВК заявляє про те, що представники, які пішли на це і фактично зірвали вибори у Красноармійську, також підпадають під 157 статтю Кримінального кодексу України і можуть бути позбавленими волі. Він говорить про те, що якби можна вирішити це, подати апеляцію, і суд вищої інстанції може спростувати попереднє рішення. Тобто ще є час, зараз друга година, за 20 до 2, і ще є час виправити всю цю ситуацію. Інакше це буде розцінюватися як те, що люди, які прийняли такі рішення, за словами голови ЦВК, підпали під дії кримінального угруповування. І насправді ними керують не політики, не представники так званих еліт, говорить Михайло Охендовський, а кримінальні злочинці. У мене все на цю хвилину. І за Центр виборчкому, голова якого вважає, що вибори в Маріуполі можуть відбутися сьогодні.